Відновити посвідчення водія знову можна онлайн. Щоб забрати документ, навіть не доведеться їхати до сервісного центру МВС, адже його можна отримати у будь-якому відділенні Укрпошти або замовити доставку кур'єром. Послуга доступна для всіх водіїв, які отримали посвідчення після 2013 року. Як швидко і без зусиль отримати новий документ, покажемо далі у сюжеті. Замовляла онлайн відновлення посвідчення водія через електронний кабінет водія. І замовляла саме отримання в вашому сервісному центрі. Скажіть, будь ласка, чи вже готовий документ можна отримати? Світлана Полин нещодавно втратила своє посвідчення водія, тому вирішила звернутися до сервісного центру МВС, щоб його відновити. Жінка каже, посвідчення їй потрібне терміново. Тому, аби зекономити час та нерви, вирішила скористатись онлайн-послугою. Я його втратила, як всі жінки, десь загубила, грубо кажучи. А тепер не знаю і довелося скасувати посвідчення водія. І для того, щоб видали дублікат, мені потрібно було замовити виготовлення дублікату мого документу. Онлайн замовила, тому що надзвичайно просто з дому, сидячи вдома, маючи інтернет, це зробити найпростіше. Онлайн обмін та відновлення посвідчення водія є однією з найбільш популярних послуг сервісних центрів МВС. Загалом за 2022 рік було видано, відновлено та обміняно понад мільйон посвідчень. За словами адміністратора сервісного центру МВС у Київській області Дмитра Деркача, наразі до їхнього центру вже надійшло близько 2000 таких замовлень. Вона з кожним днем все популярніше стає. Опрацьовано 1849 штук на сьогоднішній день. І в середньому за добу приходить десь в районі 60-70 запитів від людей. Оформити заявку на відновлення документа онлайн досить просто. В особистому кабінеті потрібно обрати послугу, вказати причини обміну посвідчення, внести власні дані у всі обов'язкові поля, підписати заяву за допомогою електронного підпису та сплатити послугу. Далі залишається тільки дочекатися повідомлення від сервісного центру МВС, що документ вже готовий. За словами начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Київській області Сергія Петрова, отримати посвідчення онлайн може майже кожен. Проте є окремі випадки, коли ця послуга недоступна. Особа, яка отримує посвідчення водія вперше, в неї термін первинний дії посвідчення, він обмежений до 2 років. Якщо на протязі 2 років громадянин не скоїв жодних правопорушень адміністративних, там є, називаємо так, не більше 3, то обмін посвідчення водія онлайн він також може отримати. Якщо він здійснив більшу кількість адміністративних правопорушень, для обміну їм потрібно звернутися офлайн до сервісного центру. Водійське посвідчення, яке замовили онлайн, можна отримати у зручному для вас відділенні Укрпошти або ж скористатися послугами кур'єра. Станом на зараз ця послуга набула максимальної актуальності, тому що багато громадян покинули свої домівки, являються внутрішньо переміщеними особами, їм тяжко ідентифікувати найближчий сервісний центр, там шляхи руху до них, да? Особливо в Західній Україні. Тому зручніше, так як відділень Укрпошти по Україні набагато більше, ніж самих сервісних центрів. Розглядати онлайн-заявку у сервісному центрі можуть до 10 робочих днів. Втім, Сергій Петров каже, що на практиці заявку можуть обробити і протягом дня. Готове посвідчення буде зберігатися 5 діб у вказаному відділенні Укрпошти. Якщо його не заберуть, воно повернеться у сервісний центр, де зберігатиметься ще протягом року. Вікторія Білік, Дмитро Танінков, новини «Правда тут».